Традиційно цій порі розпочинаємо підводити підсумки доби 13 грудня. Інформаційний випуск новин вже готовий до вашої уваги. Вечір добрий. Вже за декілька хвилин говоримо про наступне. Засідання Хуцької районної ради. Депутати приймали важливі рішення. Настала зима, настав час і ремонтів. У Мукачеві ремонтують дороги. Нова дорога. Завершили ремонт покриття на Іршавщині. Нагородили учасників АТО. Мужні та відважні. Спортивні змагання. Відзначили найкращих. День Андрія. Традиції та повір'я. Силовики розповіли про чорну касу, яку вилучили в ході спецоперації на Закарпатті. Мова йде про обшуки фігурантів справи про організацію так званого приватного кордону, головним фігурантом якої є Атіла Горват, відомий на прізвисько Докі. Було вилучено понад 100 тисяч доларів, близько 10 тисяч євро, близько 217 тисяч гривень, 161 тисячу угорських форентів, наркотичні засоби, канабіс, зброю, боєприпаси для неї, гранати, документи щодо відчуження земельних ділянок. Офіційно прозвітував військовий прокурор Західного регіону Наріман Сулейманов. Також він повідомив про взяття під варту. У Мукачеві вода почала виходити на береги. За добу зранку вівторка до середи рівень води в річці Латориця в межах міста зріс із 281 до 387 сантиметрів. Про це свідчать дані автоматизованої гідрологічної станції басейнового управління водних ресурсів річки Тиса у Мукачеві. Перший ступінь захисту передбачається при рівні води 450 сантиметрів. Протягом доби у Мукачеві зафіксований підйом рівнів води у річці Латориці на більше ніж метр. Загрози підтопленню поки немає, все ж внаслідок інтенсивних опадів. А відтак підтоплення лівого берегу річки Латориці тимчасово обмежено. Подачу води із водозабору Чинодієва. До 14 грудня ймовірний вихід Латориці на заплаву, як повідомляє Закарпатський обласний центр з гідрометеорології. Протягом наступної доби рівень води в річках Закарпаття підвищиться від півметра до 130 сантиметрів. Така ситуація склалася не тільки в Мукачеві. Перечинщина також постраждала від негоди. На Великоборізнянщині, Перечинщині та Ужгородщині суттєво піднялись усі річки без винятку. На окремих ділянках ріка Уж майже впритул підступила до дороги. Вода почала прибувати самого ранку, розповідає пан Юрій, житель Малого Березного. В таку дощову погоду родина чатує і день, і ніч, каже чоловік. Адже їх хата стоїть зовсім поруч з річкою. Годині шостій. Так, якщо було темно, ну я вже чув її шум. Ну, фонариком посидів, дивлюся, вона з часом кожні півгодини підходить, підходить, підходить. До хати, ну тут метрів може 25 нема навіть. Захищається від підтоплень родина як може. Навіть створюють імпровізовані дамби з автомобільних шин. Кожен рік б'ємо курки дерев'яні, на ці курки надіваємо резини, гляє по мусорнику, бо якось відбити воду. Вода вже залила город, підійшла до сіновалу та нарешті зупинилась. В інших районах Закарпаття, селах та містах ситуація схожа. Річка Уж суттєво вийшла з берегів у межах міста Перечин. Вода підтопила сільгоспогіддя та навіть дійшла до очисних споруд та водозабору. Двори господарства поки не підтоплені, однак жителі Перечина тимчасово залишились без води у кранах. На даний час водозабір відключений, садочки, школи у нас поки що ще функціонують, бо мають запас питної води. На завтра плануємо ще підвести, так як маємо запас ще чистої водички, ну, в цистернах, підвести. Якщо все добре складеться, якщо рівень води спаде, значить будемо якби, ну, по-новому запускати, обробляти воду, обеззаражувати. За словами водників, така ситуація склалась через сильні опади упродовж останньої доби та танення снігу. Іде формування і проходження середніх за потужністю паводкових хвиль. Остання серія опадів дала нам підйом рівнів на річках західної частини, тобто Уж, Латориця, Боржава. І з досягненням на Боржаві третього ступеню захисту, тобто початковий вихід води на заплаву, підтоплення заплавних сільгоспогідь і заплавну частину доріг. Працівники усіх служб наразі моніторять ситуацію – синоптики, водники та рятувальники, аби у разі чого оперативно відреагувати. На Воловайщині внаслідок суву ґрунту можуть бути зруйновані два будинки. Про загрозливу ситуацію, що склалася в селі Скотарське, повідомляють ВДСНС України в Закарпатській області. Внаслідок перезволоження відбувся сув ґрунту в двох господарствах близько 100 метрів кубічних.
Бюджетні питання, проблеми енергопостачання та низку районних програм розглянули депутати на черговому третьому засіданні 9-ї сесії Хуцької районної ради. Окремі проекти рішень відтермінували. На сесії побувала і наша знімальна група, тож за мить все у подробицях. Традиційно сесія Хуцької районної ради стартувала з розгляду депутатських запитів та звернень, серед яких заміна аварійних електроопор у Модіровші і санітарна вирубка деревошаяні вздовж дороги регіонального значення. Аби вирішити обидва питання, перший запит направлено у Хуцький РЕМ, другий – до служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Також мова йшла й про звернення депутатів від фракції Радикальної партії до Верховної ради та Кабінету міністрів України. Це реакція на стурбованість лісівників щодо ухваленої Кабміном стратегії реформування лісового господарства на 2018-2022 роки, який назвали кулуарним. Хуцькі радикали кажуть, згідні з тим, що лісова галузь потребує кардинальних змін і сучасних реформ. Однак вони переконані, що такий запропонований урядом стан справ знищить ліс як такий. Зрештою, депутати підтримали звернення одноголосно. Опісля обранці перейшли до порядку денного. Було винесено 27 питань. І плюс одне питання, яке на сьогодні надзвичайно сильно хвилює всю громадськість Хуцького району, це утворення об'єднаних територіальних громад. Внесло на затвердження перспективний план 4 громади на території Хуцького району. Ми пропонуємо не менше ніж 6 громад. Тому сьогодні була створена робоча група. Затвердили низку районних програм, розрахованих на наступні роки. А це що стосується харчування учнів, правової освіти населення району, бюджетного забезпечення та фінансової підтримки у тих чи інших соціальних питаннях. Виділення коштів державним бюджетом, який ми сьогодні маємо, воно не покриє всіх необхідних кошторисів, які будуть складені на 2018 рік по бюджетним установам і не тільки бюджетним установам. Сьогодні 4 питання майна зняті, тому що є розбіжності у поглядах депутатів. Зняті з порядку денного питання перенесено на наступне засідання районної сесії, яке планують на 22 грудня. Наразі вже затвердили туристичний бренд Хущини. На логотипі зображено символ хуста, нарцис вузьколистий, а також гасло «Відкрий Хущину». Я можу використовувати у презентації, у народній промоції, у сувенірній промоції. Ми знаємо, як також у ремонтній промоції, у сувенірній. Під час засідання йшла мова й про відмови у перевезеннях пільговиків. До нас прийшли листи із управління залізницями Закарпатської області, що вони не будуть перевозити пільгово в зв'язку із тим, що немає державної підтримки. У нас є листи від приватних перевізників, які здійснюють маршрути на рівні Закарпатської області, що вони в рахунок своїх втрат не можуть перевозити. Аби усунути проблему, ухвалили відповідну програму. Далі перейшли до бюджетних питань. Не уминули і питання заборгованості з виплат заробітних плат техпрацівникам навчальних закладів. За підрахунками відділу освіти і фінансового управління районної державної адміністрації, тих коштів, які ми прийняли у вигляді стабілізаційної дотації з державного бюджету, повинно вистачити на оплату праці за вересень-жовтень і авансу за листопад місяць. Окрім цього, кошти, які ми прийняли сьогодні у розмірі близько 2 мільйони 800 тисяч гривень, які також йдуть на виплату заробітної плати листопад, частково грудень місяць. Кошти надпланових надходжень районного бюджету. Щодо надпланових надходжень, то дискусії тривали не лише у сесійній залі. Під час сесії голова РДА спростував чутки щодо їх нібито нецільового використання. Усі кошти спрямовані на заробітні плати. Майже 3 мільйони гривень спрямовані на адміністративно-технічний персонал, майже 200 тисяч гривень спрямовані сільським радам. 165 тисяч спрямовані на співфінансування по Державному фонду регіонального розвитку, по будівництву дороги по ділянці Вільша. До кінця тижня гроші мають поступити на рахунки техпрацівників шкіл, працівників сільських рад, дорожників. Частину надпланових надходжень спрямували на оплату заборгованості по енергоносіях у медичних установах. Ніяких таких спекуляцій, прошу не проводити відносно того, що ми спрямуємо кошти не виплату заробітної плати. Бурхливо обговорювали питання щодо енергопостачання, нарікали на роботу Хуцького РЕМу. Говорили про старі електроопори, які потребують заміни, про слабку напругу та пошкоджені лінії електропередач. Зверталися в Хуцький РЕМ,
зверталися в Закарпатський РЕМ для того, щоб дали нам пояснення, чому така робота і чому на наші звернення не реагують. Проблем купа в Хустському районі по електромережах. Я надіюся. Надіюся, в першу чергу, що вони нас почули. В Хустському районі ми прикладаємо максимум зусиль. Ви говорите, в частності, кожен сам до себе, я розумію, ми зробимо це все. Просто дайте часу. Насправді, кожне питання, яке сьогодні розглядалося, має свою актуальність, бо це різні сфери життєдіяльності нашого району. Ми розуміємо те, що депутати зацікавлені у якнайправильному вирішенні тих чи інших питань. Тарифи на вивезення сміття в Мукачеві зростуть в зв'язку із зростанням вартості матеріальних ресурсів паливно-мастильних матеріалів розміру мінімальної заробітної плати. Це рішення набирає чинності з 1 січня наступного року. Одна людина, яка проживає в багатоповерхівках, сплачуватиме 16 гривень 11 копійок, а ті, хто мешкають у приватних секторах – 59 гривень 66 копійок. Настала зима, настав час і дороги ремонтувати. В Мукачеві почали укладати асфальтове покриття та встановлювати дощові каналізації в одному із районів міста. Скільки коштів виділено на роботи та що кажуть люди, дивіться далі в сюжеті. На початку зими в мікрорайоні Росвегово ремонтують внутрішньоквартальний проїзд. Укладають чори асфальту та встановлюють дощові каналізації. Хіба то можна читати правильно? Правильно не може бути. Для себе щось робити, зробити би було на руки, а не так. Трата наших грошей. Це неправильно, тому що в такі погодні умови асфальт не має закласти. Головне питання, яким задаються люди, де були підрядники влітку, коли погода була більш сприятливою для ремонту. Це гарно, це потрібно. Робити, переробляти через там кілька місяців, це ж нікуди не годиться. А ось таким чином велася підготовка до вже теперішніх робіт. Відео опублікували в соцмережі Facebook. В коментарях одразу люди почали обурюватися. Цікаво, чому пік активності ремонту доріг припадає на кінець грудня? Невже не можна розрахувати ремонтні роботи на суху пору року, а не гадати, чи просохне асфальт за день? Міський голова Андрій Балога із відповіддю не забарився. Не було матеріалу в сезон. Це, мабуть, єдиний об'єкт, де що, можливо, будуть робити. А якщо не буде погодних умов, то з весни. В той самий час в місті підрядники, залишивши будівельні матеріали, перекопане дорожнє покриття, ремонтні роботи призупинили. Про це ми вже розповідали в попередніх випусках новин. Цю реконструкцію було виділено бюджетом біля понад мільйон гривень. Я дуже здивований. Як могли чиновники, як могли ці виконавці робити роботу, не враховуючи ті моменти, які сьогодні вони недолуго виконують ті роботи, які мали вже давно були бути завершені. Чи будуть встигати відповідальні особи з ремонтом, в подальшому покаже час. Адже в Мукачеві ще залишається чимало вулиць, які потребують капітальних ремонтів. Укласти асфальтом ще до перших морозів встигли вулицю Олега Кошового у селі Сільце на Іршавщині. Варто додати, населений пункт недотаційний, на відміну від більшості на Закарпатті. Тож не чекали допомоги від держави. А за кошти із сільського бюджету капітально відремонтували дорогу. Відновленою вулицею проїхалися і мої колеги, тож в наступному сюжеті розкажуть більше. Укатаний асфальтобетон, на узбіччях прочищені стічні канави. Ось так виглядає зараз капітально відремонтована вулиця Олега Кошового у селі Сільце на Іршавщині. Варто додати, тут раніше була ґрунтова дорога. Я тут вже проживаю досить давно. Вулиця дуже була в поганому стані, тут невозможно було пройти. Постоянно грязюка. Декілька разів наш голова сільської ради дбав про неї, завозив тут щебень, клинець, але то пропадало у грязюці цій. Ну, а цього року зібрав збори, тут вирішили копати бувети, щоб вода мала кудись стікати. Каже, що хоче завести нам, заасфальтувати вулицю, щоб було так, як у других людей. А тепер прекрасна вулиця, бачите. Та зробили, а така була, ну, рівні, щебнем була засипана. А тепер всяка парана. Добре ходити по вулиці до школи, бо там у нас коли все били, то тут випили у нас кали. Та не можна було ходити. А тепер нам чинили асфальт, тепер має ліпше ходити. Дуже добре ця возити на роликах, на велосипеді, на самокаті.
Варто додати, село Сільце – одне з небагатьох недотаційних сіл Іршавщини. Тож не чекали допомоги від держави, а за кошти сільського бюджету відремонтували дорогу. У нас на даний час дорога є у такому, я би сказав, непоганому стані, їздячи по нашій області. Я б сказав, що зрівняно з другими дорогами, у нас є хороші дороги. Ми вже зробили з бюджету сільської ради, ви зробили 4 вулиці, заасфальтували, ото десь около 4 кілометра дороги. На цей рік ми зробили вулицю Олега Кошового, де було поставлено капітального ремонту асфальта. Около 2 кілометрів ми робили за свої кошти з місцевого бюджету. Це пішло 2 мільйони 200 тисяч. 5 проєктів вже мають проєктно-кошторисну документацію і у планах на реалізацію на 2018 рік. 3 з них подали в Фонд регіонального розвитку, решту профінансують з сільського бюджету. Загалом у Іршавському районі ситуація з відновлення доріг не така райдужна. Але за цей рік кілька стратегічних ділянок вдалося відремонтувати. В селі Долгом, де у нас по ФРРу і по митницьким грошам у нас отремонтовані дороги в направленні Свалява-Довга-Липча. Тобто, в принципі, в селі часть дорог теж перекрили, іменно, яка з'єднує Липчу зі Свалявою. Вот. Потім ми зробили порядка 400 метрів по напрямку Кам'янське-Берегове. Я говорю сейчас про тот ремонт, который именно с сплошняком лег, то есть это там 6 сантиметров, то есть как положено, то есть тот, который будет служить действительно долго. Также мы с районного бюджета в этом році выделили порядка 1 600 000 гривен, которые мы спрямували на сельские рады, которые визначали сами проблемные участки, порядка, если не ошибаюсь, 10 сільських рад, якими спрямували ці гроші. Причому умови у нас були, софінансування було з їх сторони. Вот, поэтому порядка где-то там 150-200 тисяч получила кожна сільська рада. Очільник Іршавської РДА має надію, що у 2018 році фінансування ремонту доріг покращиться за рахунок дорожнього фонду, фонду регіонального розвитку та митного експерименту. Ділянки, які треба відновлювати першочергово, вже визначені. Проєктно-кошторисна документація виготовлена. На початку року оголосять тендер, далі справа за малим – коштами для реалізації проєктів. На залізничному вокзалі міста Рахова 11 грудня мешканці зустріли пасажирів першого рейсу потяга «Харків-Рахів». Тривалість цієї поїздки становила 19 годин 31 хвилину. Тепер мешканці Гульцульщини і Слобожанщини зможуть без пересадок добиратися до Карпатських гір та першої столиці України – міста Харкова. А це сприятиме ще активнішому розвитку туристичної сфери. На Закарпатті 16 дітей та осіб з числа дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, отримають соціальне житло. Область на ці цілі отримала субвенцію з державного бюджету на суму 13 394,5 тисячі гривень. Відповідні документи подали Свалявська, Тячівська, Мукачівська райдержадміністрації та виконавчий комітет Ужгородської міської ради. Засідання комісії з визначення об'єктів нерухомості, на які буде спрямована субвенція з державного бюджету, відбулася 11 грудня. За результатом розгляду комісія одноголосно прийняла рішення щодо спрямування коштів на придбання 6 приміщень соціального житла. Мукачівською місцевою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, розпочатому за фактом побиття директором школи учня однієї з шкіл Воловецького району. Як повідомив керівник Мукачівської місцевої прокуратури Олександр Братюк, за наявною інформацією в мережі інтернет йдеться про те, що 29 вересня цього року в селі Верхня Грабівниця директор школи вдарила одного із учнів. Мукачівською місцевою прокуратурою ініційоване внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статтєю 137 Кримінального кодексу України. Під КПП Тиса вантажівка переїхала людину. Чоловік помер у лікарні. Це сталося близько 6.30 ранку вівторка, 12 грудня. Правоохоронці з'ясували, що водій вантажівки марки «Вольво» переїхав працівника сервісного терміналу. Трагедія сталася не на території митного посту, а на території сервісного терміналу, що поряд з КПП Тиса, де водії можуть зупинятися для відстою. Постраждалий 1976 року народження помер у лікарні під час операції. Наразі вже відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286.
На трасі Київ-Чоп днями співробітник поліції скоїв смертельне ДТП. Між селами Мукачівського району він наїхав на 60-річного чоловіка, який помер прямо на місці події. З місця аварії правоохоронець не втікав. Зателефонував на лінію 102 та сам про все повідомив. Наразі прокуратура розпочала кримінальне провадження. Поліція від розслідування відсторонена, тому інцидент не коментують. У прокуратурі кажуть, тривають слідчі дії. Водій вже допитаний. Він рухався по трасі Київ-Чоп, і між двома селами Мукачівського району у нього перед машиною якимось чином опинився цей чоловік. Чи то він, за його словами, вибіг, чи то він впав, чи як там було, невідомо, буде слідство встановлювати. Але, за його словами, це не було на пішохідному переході. За даними прокуратури, на момент скоєння ДТП поліцейський був тверезий. Чи відсторонний він від служби, поки невідомо. У разі доведення його провини правоохоронцю може загрожувати до 8 років за ґратами. Епідемічна активність грипу та ГРВІ залишається на низькому рівні. Про це інформує прес-центр обласного центру здоров'я в Закарпатській області. Минулого тижня захворіло 3277 осіб, із них 69% – діти до 17 років. За цей період часу щепилося проти грипу 133 людини. З початку сезону захворюваності вакциновано 1302 особи. Нагородили медалями з нагоди Дня сухопутних військ в Мукачівському міському об'єднаному військовому комісаріаті відзначили учасників АТО. На урочистому заході була і Світлана Комнєва, яка далі продовжить. Усі вони боронили державу на Сході і повернулись героями. Нагородний знак «Учасник АТО», відзнака якою вирішили нагородити військових з нагоди Дня сухопутних військ. Цю нагороду, що ми сьогодні вручаємо, це віднака начальника генерального штабу, учасник АТО. На даний час сьогодні ми збирали атошників, які мешкають у нашому місті Мукачево. Сьогодні до Дня сухопутних військ ми приурочили цей святковий захід. Сокіл, що зображений на медалі, уособлює мужність та готовність до бою. Учасники АТО кажуть, ці відзнаки для них дійсно важливі. Держава відзначає, що дійсно ми щось зробили для неї, що в окопах ми проводили час, що ми воювали, захищали нашу рідну Україну. І хочу подякувати за цю відзнаку, вона для нас дуже важлива. Та не лише у свята. Держава пам'ятає про ветеранів АТО, каже військовий комісар Мукачівського ОМВК. Українське законодавство містить чимало актів, якими передбачені пільги різного роду для учасників бойових дій. На даний час ми вже отримуємо для них талони на проїзд на пільговий. У нас робота проводиться по наданню і санаторно-курортного лікування, направлень, підтвердження статусу учасників. У кого є діти, наприклад, які поступають, це ж статус батька або матері є пільгою для вступу людини на бюджет. Для тих, хто планує стати контрактником, розповіли про переваги такої служби. Йде у нас цілеспрямована робота на перехід нашої армії на контрактну основу. За ними зберігається робоче місце, середня заробітна плата на період, на весь особливий період і до кінця їхнього контракту. І за людьми виходить, що якщо їм виплачується зарплата, то в них йде двійний стаж. Ще один чинник, який може стати гарною мотивацією – суттєве підвищення зарплат для військових вже у наступному році. В Ужгороді нагородили найкращих спортсменів з особливими потребами, а таких – майже 200. Адже здобутками за цей рік Закарпаття має чим похвалитися. Це і результати всеукраїнських змагань, і навіть призові місця на Паралімпійських іграх в Римі. Наші журналісти поспілкувалися із володаркою золотої медалі. І готові розказати вам про це більше. Закарпатська обласна дитячо-юнацька спортивна школа інвалідів «Інваспорт» отримала відзнаку як кращої в Україні. За цей рік роботи з'явилось декілька нових секцій з різних нозологій, щоб діти змогли розвиватися та показувати найкращі результати. По плаванню, по лижним перегонам, по шашкам, шахматам, по настільному тенісу, це Тячівський район, Іршавський район, Воловецький район. І чекаємо на ближайшу перспективу, рік-два, що ці дітки систематично будуть відвідувати навчально-тренувальні змагання.
тренування, змагання. І я думаю, що в подальшому ми очікуємо на той результат, який ми собі поставили. А рости і на кого рівнятися є. Одна з призерів Паралімпійських ігор – закарпатка Надія Дьолог. Майже 3 роки щоденні тренування принесли свої результати. Вона привезла з Риму золоту медаль за фехтування на військах. Каже, що успіху передусім завдячує командній підтримці безпосередньо на іграх. А після них її вразила тепла зустріч в Ужгороді. У нас було 4 людини, тобто ми підтримували одне одного і старалися не підставляти одне одного. Ну і в результаті командна робота дала нам результат, який ми маємо. Я дуже люблю Закарпаття, дуже люблю Ужгород. За досягнення спортсмени, які повернулись з Риму з відзнаками, також отримують матеріальне заохочення від області. Наразі в облраді та адміністрації є окрема програма, яка фінансує на 100% 2 обласні спортивні структури, де тренуються люди з особливими потребами. Це і стипендія, і утримання, і навчання. Від'їзду передувало те, що ми забезпечили відповідним спортивним інвентарем і обладнанням, і саме з обласної програми, за обласний бюджет. І тому далі в підсумку, наш підсумок іде спортивний рік з серпня по вересень. Тобто відзначення цих спортсменів вже буде у 2018 році, у вересні місяці. Така матеріальна винагорода на сьогоднішній день передбачає 12 тисяч гривень одноразово за відповідний результат. Додатково, спеціально до Дня інваліда, окремі відзнаки отримують спортсмени, які досягли успіху під час різних спортивних змагань протягом року. Для цього вони з'їхалися з усього Закарпаття. Кубки, медалі та грамоти отримують майже 2 сотні спортсменів. В Ужгороді на площі Народній встановили головну новорічну ялинку Закарпаття. Привезли її з Ясіня. 70-річна красуня висотою 18 метрів. Ще 9 метрів сягає діаметр нижніх гілок. Прикрасять її гірляндами, а також іграшками. Після святкування її утилізують. Приїхала ялинка сьогодні зранку. Вона з Яснянського лісомислогоспу, як того року, 70 років. Скоріше, що її на переробку, на добриво відправлять. Або на дитячі іграшки, як було того року. Це не єдина ялинка в Ужгороді. На площі Театральній також встановили новорічну красуню. Дерево місту подарували самі ужгородці. 15-метрове дерево виросло на одному з подвір'їв міста. Її прикрасять 400 золотих та 150 червоних кульок. Яскравості їй додадуть додаткові ілюмінації. Урочисте запалення обох ялинок відбудеться на свято Миколая 19 грудня. 13 грудня християни відзначають День Святого Андрія Первозваного. За дохристиянськими віруваннями українців, саме в цю ніч відбуваються містичні речі та дива. Як відзначають цей день на Закарпатті та чи вірять у ворожіння, дізнавайтеся з наступного сюжету. Послухати службу Божу, запалити свічку та помолитись. На День Андрія Первозваного за традицією Закарпатці йдуть до храмів. Це християнське свято в пам'ять про апостола, який був першим учнем Христа. Саме тому я отримав ім'я Первозваний. Це є спогад у церковному календарі про святого апостола Андрія Первозваного, як день його смерті, як і інших апостолів, день його смерті, вшановується його пам'ять. Згідно з повір'ям, святий приніс нам християнську віру та передрік виникнення Великого Граду на Київських горах. Він, будучи покликаний на апостола, після смерті і воскресіння Ісуса Христа, як апостоли розділили жереб, кому куди йти на проповідь, то Андрієві випала честь йти над Чорним морем, і згідно оповідання, що він переказу народного, що він піднявся по Дніпрі до Києва і там сказав своє пророцтво, що на цих горах Господь Бог поставить багато церков, і це буде славне місто. Однак Андріїв день свято не лише релігійне, але й народне. Люди вважають, що ніч з 12 на 13 грудня наповнена чарами. Саме тому за народними традиціями в день Андрія дівчата ворожили, а молодь влаштовувала гуляння. Більшість закарпатців у ворожіння не вірять, однак нічого поганого в таких ритуалах не бачать, адже сприймають їх як традицію або ж просто жарт. Це стародавня традиція, але я ніколи не ворожила, бо я в це не вірю. Змага, народна традиція, і я думаю, що це не може бути гріхом. Все-таки вірю в деякі гадання, напевно. Але не знаю, наприклад, Андрія зараз цей період саме гадань. Знаю, що чобіток викидають за ворота взагалі. Це цікаво досить. Але на собі не перевіряла, бо дійсно досить давно заміжня. Знаєш, що раніше гадали, яке ім'я, яке хто витягне взагалі, яке буде ім'я судженого. А зараз не знаю навіть, чи то збувається, чи ні. Але зібратися з дівчачої компанії все-таки буде досить цікаво. Навіть просто спробувати. Я не вірю в це, але все одно теж якось весело. Я вірю, що так, що збувалися, бо я таке причула. І дуже багато знайомих теж говорили, що збувалися такі
що вони мріяли про те, і в них все приснилося, чи щось там, голоса якісь чули, так. На свічки, так, на кольця. Ну, колись ворожила. Це було дуже-дуже давно, це було в глибокому дитинстві. Збувалося. І не завжди хороше. А от церква однозначно проти ворожіння. Як кажуть священники, таке хитрування з Творцем із загляданням у майбутнє, як показує історія, нічого доброго не віщує. Тому замість ворожіння пропонують просто звертатись до святих з молитвами. Питання ворожіння на свято Андрія Первозваного – це вже, можна сказати, ми можемо це сказати, що це фольклор, що це є така народна традиція. А в нашому церковному вченні, що це є гріх, і тому що з дияволом не можна жартувати, він не сприймає жартів, а він сприймає все всерйоз. І ті наші жартви, ті наші забавки потім обертаються проти нас. Та якими б не були традиції святкування цього дня, одна залишається незмінною – вітати усіх Андріїв з іменинами. Щастя, здоров'я – саме головне. І щоб вони були щасливі, бо якщо вони щасливі, то все буде вдаватися. Такою була остання звістка випуску 13 грудня. Вже завтра ми розкажемо вам про наступні події. Сніги не за горами, готовність дорожників до негоди. Ремонт доріг на Свалявщині, оновлюється покриття. На цьому інформаційний вечір завершується. Тільки хороших вам новин і всього найкращого. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемося в цій студії вже завтра і бувайте!